продовжуємо розмову про корупцію в уряді, про корупцію навколо коштів Кіотського протоколу. Коротко згадаю, що зразу після Революції Гідності у 2014 році політичній партії «Воля» вдалося зупинити крадіжку 1 мільярда 800 мільйонів гривень коштів Кіотського протоколу. Нас вразило в той час те, що зразу після Революції Гідності дуже дивно, але 7 травня 2014 року урядом на чолі з Арсенієм Петровичем Яценюком було підписано відповідні документи урядові про спрямування 1,8 мільярдів гривень на підставні фірми так званого Єнакіївського і Ванющенка. Це ефективні фірми, і завдяки громадськості, завдяки втручанню і публічності цього питання це вдалося зупинити. Сьогодні ми бачимо продовження цієї афери, і мова йде про те, що кошти Кіотського протоколу за цей період часу, з травня 2014 року до кінця 2015 року, повинні були використані за прозорими, відкритими тендерами, процедурами. І кошти Кіотського протоколу – це ті кошти, які Україна отримала внаслідок продажу наших квот по викидах в атмосферу, які ми продали японським компаніям. Сума таких невикористаних коштів складала близько 100 мільйонів євро. Це за сьогоднішнім курсом близько 2,5 мільярди гривень. І ця сума до цього часу є невикористаною. Уряд за більше як півтора року не спромігся їх ефективно використати. І під кінець цього року однією з ідей використання цих коштів була організація тендеру на заміну освітлення на енергозабезпечуючі лампочки LED у великої кількості населених пунктів. Близько мільярд гривень була проведена сума тендеру, яка тендерна сума більше мільярда гривень. І сьогодні, 30 числа, повинні ті переможці, які є вже акцептовані Міністерством екології, відповідним державним підприємством цього міністерства, вже сьогодні повинні укласти угоди. І що ми бачимо? Ми бачимо, що особа, яка притягалася до відповідальності за хуліганство в стані алкогольного сп'яніння, особа, яка кілька місяців назад прописалася в Донецьку, є власником і директором компанії «Агротехбуд», яка випадково, в лапках, виграла тендер на 500 мільйонів гривень. Це майже більше як 480 мільйонів гривень за цим тендером по Кіотському, за кошти Кіотського протоколу. Ця маловідома компанія стала переможцем тендерів з освоєння цих коштів. І мало того, ця компанія має всі ознаки ефективності, враховуючи те, що вона не працює і мала дуже маленьку активність. І серед більше як 106 пропозицій вона виграла більше як на 480 мільйонів гривень замовлення. Якщо ми проаналізуємо по тих цінах, які вона пропонувала, то в багатьох лотах, в багатьох тендерах ці ціни є більше вдвічі вищі від тих інших пропозицій, які учаснику ринку подавали на цей тендер. Яскравим прикладом, наприклад, є оголошення на рахунок заміни таких лампочок в Одеській області, це місто Ізмаїл. Сума пропозицій переможця цього «Агротехбуд» склала 56 мільйонів 300 тисяч гривень. І це було восьме місце, підкреслюю, восьме місце за ціновою пропозицією відповідно до цього тендеру. Але, незважаючи на те, що багато компаній мали в десятки мільйонів гривень дешевше пропозицію, переможцем було обрано саме ця компанія. Мало того, ці тендери є сьогодні заблоковані ухвалою Господарського суду міста Києва від 16 грудня 2015 року. Але посадові особи Міністерства екології і державного підприємства, яке проводить цей тендер, продовжують процедуру торгів, не зважаючи ні на які перешкоди, в тому числі рішення Господарського суду. Абсолютно очевидно, що освоєння коштів Кіотського протоколу мають всі ознаки корупції, і до цього причетне керівництво уряду, до цього причетне керівництво Мінекології, мало того, до цього може бути причетне керівництво Антимонопольного комітету, і ми говоримо про певний зговір. Чому? Тому що Антимонопольний комітет зволікає з розглядом численних скарг всіх інших учасників. Уряд на минулому тижні
прийняв безпрецедентне рішення на засіданні уряду про те, що під цей тендер виділяється, дозволяється не 30% попередньої оплати, а 70% попередньої оплати, що означає, що такі фірми з ознаками ефективності, як Агротехбуд, можуть просто 70% отримати коштів уже завтра, після того, як сьогодні вони укладуть відповідну угоду. Мало того, ми розуміємо, що це свідоме було затягування використання цих коштів, тому що риторика, яка сьогодні лунає в урядових кабінетах, звучить приблизно так, що давайте за будь-яку ціну освоїмо ці кошти, інакше нам їх прийдеться повернути японцям. І дійсно, мова йде про те, що японці вже тричі продовжували термін використання цих коштів. Перший раз це було в кінці 2012 року, другий раз термін був подовжений до кінця 2014 року, і зараз термін подовжений до 29 лютого 2016 року. Мало того, відповідно до законодавства Японії, ці кошти можуть бути використані не пізніше, як кінець березня 2016 року. І виникає дуже дивне запитання, чому Україна, яка так потребує грошей, яка продала дуже вигідно свої квоти, і чому Україна більше як 6 років не може ефективно використати ці кошти? І відповідь тут дуже проста. Ці кошти знаходяться на рахунках Укрексімбанку. І абсолютно очевидно, що цей весь період часу державний банк, яким керує уряд, спочатку це робила команда Януковича, вони використовували ці фактично дешеві кошти для кредитування своїх бізнес-партнерів, які обслуговувалися в Укрексімбанку або комерційних банків близьких до уряду, а потім цю естафету, на превеликий жаль, перейняв наш новий уряд після Революції Гідності. Це тільки цим можна пояснити, що такі дешеві кошти, за які ніхто не сплачує ні відсотків, нічого, очевидно, через Укрексімбанк можуть приносити комусь неправомірну вигоду через кредитування своїх власних структур або близьких до уряду комерційних банків, власників комерційних банків. В такий спосіб ніхто не спішив ці кошти використовувати для того, щоб вони дійсно запрацювали на економіку України, для того, щоб вони дійсно запрацювали на покращення екологічної ситуації в Україні. І є величезний ризик того, що щонайменше 1,5 мільярда гривень уже будуть повернуті на початку наступного року, тому що це була остання вимога. І в нас виникає питання, хто за це повинен понести відповідальність. Ми маємо після Революції Гідності вже більше як 1,5 роки уряд, і прем'єр очолює двічі уряд. І ми бачимо, що всі ті самі старі схеми, які працювали при Януковичі, продовжують працювати далі. Що ще нам дуже разюче кинулось в очі? Те, що серед всіх учасників тендерів, а їх було дуже багато цих учасників, по кожному лоту, по кожному тендеру дві компанії, це ТОВ Агротехбуд та ТОВ Примакс, завжди попадали серед тих учасників компаній, які потрапляють до етапу оцінки. Всі інші компанії, і в тому числі виробники, вони всі відхилялися. Ще одне. Саме в цих компаніях Агротехбуд і ТОВ Примакс за дивним збігом обставин з 25 по 27 листопада 2015 року, тобто цього року, були замінені директори. Мова йде про те, що це є однозначно підготовлена, може бути однозначно підготовлена афера, яка централізовано координується, коли ті компанії, які визначаються у величезній кількості тендерів і лотів, де були замінені директори, і в тому числі одні із власників і директорів, які зараз фактично зареєстровані, знаходяться на території неконтрольованої України, ці дві компанії, як пара, постійно беруть участь і замовником тендерів визнаються такими, які допускаються до оцінки цінових пропозицій. І, як правило, завжди Агротехбуд виграє на 500 мільйонів гривень. Ми вимагаємо, як політична партія «Воля», як громадськість, як голова підкомітету по контролю за дотриманням законодавства по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю органів державної влади і місцевого самоврядування, вимагаємо від Національного антикорупційного бюро України, перше, розслідувати всі ці факти зловживань стосовно невикористання коштів по Кіотського протоколу і бездіяльності урядовців. Друге, за фактом можливого зловживання неправомірної і отримання неправомірної вигоди від такої бездіяльності, порушити кримінальну справу і зробити розслідування щодо
можливих фігурантів, які цю неправомірну вигоду могли отримувати через «Укрексімбанк». Також ми звертаємося до антикорупційного бюро щодо високопосадовців антимонопольного комітету, які сьогодні, здійснюючи свою бездіяльність, не реагують на ті чисельні кількість порушень, яка є. Ми просимо антимонопольний комітет негайно прийняти рішення, тому що деякі заяви, деякі скарги вони все-таки взяли до розгляду, але рішення не приймають. Ми просимо антикорупційне бюро розібратися, хто, яким чином і чому, і як попливав на те, щоб 70% попередньої оплати було схвалено на уряді. При тому хочу звернути вашу увагу, що Міністерство фінансів і Держфінінспекція були категорично проти того, щоб таке рішення було ухвалено. Вони були категорично проти, тому що навіть за листом цього державного підприємства, відповідно до цього листа, там не треба було робити попередню оплату. Але, очевидно, хтось під ялиночку захотів собі отримати такий корупційний подарунок і сплатити на фірму, яка має ознаки ефективності, попередньої оплати на 500 мільйонів гривень, 70% від існуючого тендеру. Тому ми просимо Антикорупційне бюро України розібратися, хто готував ці документи, хто їх лобіював, на підставі чиєго тиску в уряді було ухвалено саме таке рішення стосовно цих коштів. Також ми вимагаємо перевірити службовців державного підприємства «Укрекоінвест». Це те підприємство, яке є в сфері управління Мінекології, а також і чиновників, службовців, найвищих службовців Мінекології, яким чином фірма з ознаками ефективності сьогодні отримала перемогу більше як на 480 мільйонів гривень, майже на півмільярда. Ми вимагаємо це робити дуже швидко, тому що, на превеликий жаль, наша практика така, що хтось щось вкрав, потім порушується кримінальна справа, після цього нікого не можуть знайти, і тих людей, які це робили, практично немає. Це було в 2014 році, коли по нашому зверненні була порушена кримінальна справа, і ми тільки отримуємо зараз повідомлення і відписки, що до цього часу, зверніть увагу, скільки часу пройшло, чи ніхто не притягнутий до відповідальності, Юрію Іванющенко оголошена підозра, але жоден інший чиновник, який сприяв, робив і організовував цю всю схему, сьогодні не поніс ніякої відповідальності. Зараз ці посадовці на місцях, сьогодні 30 число, сьогодні в міністерстві готують і забезпечують те, щоб державне підприємство підписало відповідні угоди по можливій крадіжці цих грошей. Тому ми звертаємося до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України, до Національного антикорупційного бюро негайно включитись в роботу, негайно встановити контроль над тими процесами, які зараз відбуваються, і не дати можливості зробити цей злочин. Якщо він станеться, то щоб ті люди, які причетні до цього злочину, нікуди не встигли поїхати, а були пред'явлені їм звинувачення, і ці всі звинувачення були передані в суд відповідно після розслідування. Ми звертаємося в Національне антикорупційне бюро України з відповідним повідомленням про обставини, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення та наявності корупційного правопорушення, де ми чітко викладаємо всі факти, які були сьогодні тут оголошені. І ми прикладаємо велику кількість документів, яка стосується підтвердження всіх тих фактів, про які я зараз сказав, в тому числі і судові рішення, в тому числі і всі ті зміни з директорами, в тому числі і ту непривабливу, на превеликий жаль, картину, яка стосується по кожному тендері, як ви бачите, величезна кількість виконавців і завжди допускається до процедури оцінки дві компанії – «Примакс» і «Агротехбуд». «Агротехбуд» і «Примакс». Ну і так далі. Тому всі ці документи ми надсилаємо негайно до правоохоронних органів і просимо негайно включитися і втрутитися в цей процес для того, щоб розкрадання таких коштів було зупинено. Дякую вам за увагу, прошу задавати запитання. Канал СТВ, а скажіть, будь ласка, а чому ви наполягаєте на тому, що фірма «Агротехбуд» і «Примакс» мають ознаки ефективності? Що вам відомо про ці компанії? Чи мають вони якісь, не знаю, там, виробництво чи домовленості з виробництвом? Ну, яка ваша версія? Чому?
з ознаками ефективності? Ви знаєте, у нас є попередня інформація, і ми бачимо ті обставини, які відбуваються, і говоримо про те, що це є не виробники, в той самий час, коли закономірно і очевидно, що це величезні суми коштів і величезна відповідальність для того, щоб виконати такий об'єм робіт. І тільки ті потужні компанії, які сьогодні працюють, чи є виробниками, чи мають досвід на цьому ринку, вони здатні це робити. На превеликий жаль, ні одна, ні друга компанія сьогодні серед учасників ринку, з якими ми встигли провести такі попередні консультації, вони не говорять про те, що вони їх знають. Ну, очевидно, що один одного всі компанії розуміють, знають, і коли мова йде про кошти сотні мільйонів гривень за такий короткий термін часу, то це може зробити чи спроможна зробити тільки компанія потужна. Це перше. Друге. Дуже дивний збіг обставин відбувся, що саме в цих двох компаніях помінялись директори і власник. І саме власник, який помінявся, сьогодні є таким громадянином України, який мав таку свою історію життєву, який ніде не себе не проявив як великий бізнесмен, який здатен на півмільярда гривень виконувати державні замовлення. І що саме насторожує, що людина, яка сьогодні прописана і мешкає в Донецьку, тобто на території, яка не підконтрольна. Мало того, серед інших учасників ринку, які пробували, виробників ми маємо на увазі, які брали участь, всі вони говорять, що це відома схема, яку робив Янукович ще раніше, його команда, і що вони навіть не хочуть брати участь в цій схемі, тому що вони і так знають, що будуть протягнуті компанії сумнівні, і що тут немає ніяких шансів в принципі. Що це одна і та сама команда далі продовжувати гвалтувати кошти Кіотського протоколу, і що влада, яка сьогодні є, вона цьому сприяє. І ці обставини, які стосуються того, що це не є компанія, яка відома взагалі на ринку в цій сфері, те, що дуже дивним чином, але саме ці дві компанії завжди беруть, хоча якщо ви проаналізуєте, ми крім того, що отримали цю інформацію, просто взяли і проаналізували факти. Якщо ви проаналізуєте таблицю по всіх тендерах, зверніть увагу, є пропозиція 35 мільйонів, 40, 49, 50, Primex де 60 найбільшу, а ця компанія, яка йде поряд, поде 56. Якщо візьмете інший тендер, є пропозиції 60, 40, 64, 65, Primax подає 78, а компанія, яка йде поруч і виграє, продає 72. Ви розумієте, що різниця між 40 і 72, вона суттєва. Так далі тут. 24, 25, 26 і так далі. Компанія, яка виграє, отримує майже 40 мільйонів. Тому абсолютно очевидно, що це є речі, які підштовхують до великої кількості запитань. Тому ми говоримо про те, що є підстава вважати, є ознаки ефективності, і саме правоохоронці повинні дуже швидко в цьому розібратися. Мало того, є така само інсайдерська інформація про те, що дійсно це схемні так звані фірми, які просто використовуються для того, щоб ці кошти отримати і їх якось кимось чином розподілити. Ми не можемо на цьому етапі стверджувати, що це так, тому ми кажемо, це є ознаки ефективності. Достатня кількість цих аргументів, які були приведені, вже повинна заставити нашу правоохоронну систему негайно включитися і все це дослідити. І мені дуже дивно, що тендерний комітет, який, до речі, зараз поки що так само всі на місцях, і посадовці, які в тендерному комітеті приймають зараз це рішення, цього не бачать. Скажіть, будь ласка, якщо ви дивилися на всі ці реєстри і шукали цей Агротехбуд, ця фірма формально чим займається? Канцтоварами, галантереями, меблями? Є у вас якась інформація про це, що вона хоч чимось займається? Вона посередник, нерухомість, що вона робить? Я думаю, що ви зможете отримати цю інформацію з реєстру, вона тут є, ми вам можемо дати можливість так само ознайомитись. Це компанія, яка має розмір статутного фонду 16,5 тисяч гривень. Керівник Алтунін Олексій Сергійович, який був замінений 25.11.2015 року. І це та компанія, яка отак випадково, скажімо, чітка стала успішна під кінець цього року і на півмільярда гривень виграла. В той самий час, коли великі інші підприємства, там Черкасиобленерго, Хмельницькобленерго, Харківобленерго,
і всі інші, ну, тобто ті компанії, різні будь-які інші компанії. Я просто не хочу тут їх всіх зачитувати, тому що ви можете з ними ознайомитись. Ну, вони всі виявляються такі, які ну, не зуміли оформити правильно документи, чи, можливо, ще щось не зуміли правильно зробити, і були всі відхилені. Так само дуже дивно те, що якщо ви зараз подивитесь на сайт Мінекології, то ви не знайдете і цього державного підприємства, то ви не знайдете інформації про проведення цих всіх тендерів і про їх переможців. Що по закону повинно бути, висіти і так далі. І ще я хочу звернути вашу увагу на те, що крім робіт, є ще така функція, як технічний супровід. Нагляд, технічний нагляд над проведенням таких робіт. Це набагато менші кошти, але так само, якщо ви проаналізуєте, які компанії виграли і як відбувалася ця процедура, то по всій великій кількості тендерів там є так само пара компаній, яка постійно бере участь і або одна, або друга виграє. Ви знаєте, це складний тендер, дійсно, це велика сума, і тендер, він поділений на, ну, ці кошти поділені на велику кількість тендерів, які в свою чергу поділені на велику кількість лотів. Коли ви аналізуєте кожне таке змагання маленьке в рамках одного лоту, то ви можете вже встановити якусь закономірність, тому що це не є просто один лот і один тендер. От. І ви бачите, що закономірність вона абсолютно стійка.